В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мир вам. І з Духом Твоїм. Закінчуються наші реколексії з такої дуже гарної і дуже потрібної, навіть необхідної темою милосердя, Боже милосердя. Тому перед початком цієї служби Божої просимо цього Божого милосердя для кожного з нас, щоб Бог простив нам наші гріхи, очистив нас від гріхів, щоб ми могли чистим серцем звершити пресвяту жертву. Сповідаюся Господу Богу всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, чинком і недбальством. Моя провина, моя дуже велика провина, тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас всемогутній Бог, і відпустивши наші гріхи, приведе нас до вічного життя. Амінь. Господи, змилуйся над нами. Господи, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Господи, змилуйся над нами. Молімося. Боже, Твоє милосердя безмірне і нечерпна скарбиця доброти Твоєї, примнож милостиво віру присвяченого Тобі люду, щоб усі сповнилися пізнання, якою любов'ю вони створені, якою кров'ю вони відкуплені, яким духом відроджені, через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царує в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Читання з книги Откровення святого апостола Йоанна. Я, Йоанн, побачив іншого ангела, який сходив з неба і мав велику владу, і земля освітилася від його слави. І він вигукнув гучним голосом, проголошуючи: «Упав великий Вавилон, він став житлом бісів, оселею всякого нечистого духа, сховищем всіх нечистих птахів і сховищем всяких нечистих і потворних звірів. А один сильний ангел узяв великий, наче жорно, камінь і кинув у море, кажучи: «Так стрімко буде вкинене велике місто Вавилон, і не буде його більше». І звуку гуслярів, і співаків, і сопілкарів, і сурмачів більше не можна буде почути в тобі, і жодний умілець будь-якого мистецтва більше не знайдеться в тобі, і шум жоден більше не почується в тобі, і світло світильника більше не світитиме в тобі, і голос нареченого та нареченої більше не звучатиме в тобі, тому що твої купці були вельможами землі, бо твоїми чарами були введені в оману всі народи. Після цього я почув, наче гучний голос великого натовпу на небі. Вони говорили: «Алілуя! Спасіння, слава і сила нашого Бога, адже істинні і справедливі його суди, тому що засудив велику розпусницю, яка зіпсувала землю своєю розпустою, і помстився за кров своїх рабів з її рук». І вдруге сказали: «Алілуя! І її дим підіймається на віки віків». І каже він мені: «Напиши,
блаженні, покликані на весільну вечерю Агнця. Слово Боже. Блаженні звагані на весіллях Агнця. Блаженні звагані на весіллях Агнця. Служіть Господу з радістю, веселими з'явіться перед Його обличчям. Знайте, що Господь є Богом, що Він створив нас, і ми Йому належимо. Ми є Його народом, вівцями Його отари. Блаженні звагані на весілля Агнця. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з хвалою. Його прославте, Його ім'я благословляйте. Блаженні звагані на весілля Агнця, адже Господь добрий, Його милість навіки, і Його вірність з покоління в покоління. Блаженні звагані на весілля Агнця. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Випростайтеся і підніміть ваші голови, бо наближається викуплення ваше. Алілуя. Господь з вами, читання Святого Євангелія від Луки. Слава Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: коли побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося Його спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, а хто всередині міста, хай виходять. Ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то дні помсти, щоб сповнилося все написане. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні, бо буде велике горе на землі і гнів на цьому народі. І впадуть від вістря меча, і потраплять у полон до всіх народів, а Єрусалим буде топтаний язичниками, доки не закінчаться часи язичників. І будуть знамення на сонці, і місяці, і зорях, і на землі тривога народів у сум'яті морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі зі силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть ваші голови, бо наближається ваше викуплення. Слово Господнє! Слава Тобі, Христе! Цікаво в цьому фрагменті Євангелія, коли Ісус говорить про, можна так сказати, страшні речі.
різні катаклізми. Він говорить: випроститися, не ховайтеся, а випростайтеся, підніміть голови. Взагалі ця позиція випростуватися, підняти голови, це позиція нашої гідності. Я пам'ятаю, для мене дуже великим відкриттям, досвідом духовним було, коли я почав чути ці слова Отця Небесного: «Микола, ти мій улюблений син». Я всякі чув слова. Господи, помилуй, батько теж мене називав. Там дві ліві руки, там чи руки задниці ростуть. Ніколи від нього не чув: «Микола», ну, мене похрестили як Петі. «Петі, ти син Бога Отця». Це мені Христос відкрив. Але коли я почав це чути в серці і досвідчувати: «Микол, ти улюблений син Отця», як довго Ісус лікував моє серце, щоб я почав це чути. Питання, яке можна сьогодні задати, я б вам це задав питання: чи ви чуєте ці слова до себе, що ти улюблений син Отця? Коли сьогодні ми розважали з вами на другу частину Євангелія про самарянина, але там була та частина, на яку хочу звернути тепер нашу увагу, це найбільша заповідь. Бо заповідь любові, правда, яка в версії Марка звучить: «Слухай, Ізраїлю, Шемма Ізраїль, наш Господь, Господь Бог єдиний, і будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю і всією силою твоєю, а друга подібна – будеш любити ближнього твого, як себе самого». Ісус говорить: «Іди, роби так, і будеш жити». Не тільки цитуй, а йди, роби так, і будеш жити. І я з тих, які не проходили катехезу в дитинстві, тобто я не знав цієї заповіді, не завчив її, тобто не вмів її рецитувати. Хоча добре, це пропущу. І коли я розважав, слухав, жив, пробував цією заповіддю жити, то з чого починає людина, або з чого починаємо? Ну, тут написано, якщо робити, ну, то потрібно любити Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всією думкою, всією силою. А потім ще й любити ближнього, а ще й як себе самого. Як це? Любити Бога всім моїм серцем, всією моєю душею, всією моєю думкою, всією силою? Це як? Постійно сидіти в каплиці з розарієм, з неустанною молитвою, постійними літаннями? Як це любити всім серцем, всією душею, всією думкою? І коли людина пробує, я так думаю, що, ну, я бачив, що в мене це не виходить. Не знаю, як у вас виходить, але в мене це не виходить – любити Бога всім серцем, всією думкою, всією силою, всім розумінням. Хоча я пробував і пробую. І це фруструє, тобто це приводить до такого знеохочення. Тобто, ну, це неможливо, Ісус, це за висока планка. Це, ну, важка в тебе мова, їсти твоє тіло, пити твою кров, ми йдемо, або взагалі, що це значить? Будуть бити, страждати. Іду ловити рибу, каже Петро, коли Ісус
зник з поля бачення. Учні кажуть, іду я ловити рибу. Це «іду ловити рибу», знаєте, це такий момент, коли втрачаємо близький стосунок з Ісусом і повертаємось до якихось своїх таких старих людських звичок, діл. Іду ловити рибу, та йду нап'юсь, та йду пограю в гру, та йду, не знаю, там до якоїсь вазелини поплачуся їй. Іду ловити рибу. Бо як це? Неможливо любити Бога всім серцем, всією душею. Хоча хотів би, але неможливо. Або іду любити ближнього. Правда? Служити, служити, служити ближнього. Але що з питанням любові до себе? Взагалі, це таке питання, думаю, складне для християн в якомусь сенсі, як відрізнити любов до себе від егоїзму. А як любити інших, як самого себе? Що це за міра? Колись чув такий жарт, що Ісус до учнів говорить після воскресіння: «Слухайте, я ж вас просив любити мене, як я вас полюбив, а не так, як ви один одного любите». І тоді, знаєте, такий якесь откровення стало в моєму серці, коли воно так поскладалось, настав приворот якийсь із розуміння цих всіх заповідей, що в цій заповіді я пропускав дуже важливу річ, яку довго не розумів в своєму житті, що не з любові до Бога потрібно починати моє духовне життя. Тобто не з моєї любові до Бога, але з приймання Божої любові до себе. Хоча приймати любов – це теж любов. Тоді поправка. З такої любові до Бога потрібно мені починати, як відкритість на Його любов. Я дуже часто, коли говорив конференції, дуже вдячний теж вам за це, бо коли промовляв конференції, часто це було молоді, студентам, вони дуже уважно слухали, я їм говорив, я дякую вам за вашу любов, яку ви проявляєте через ваші вуха. Вміти слухати – це дуже великий прояв любові. І властиво цей момент любові до Бога на початку пов'язаний зі слуханням. Слухай, спочатку слухай. На початку було слухання, тобто приймання. Приймати Божу любов. На початку було слово. На початку є любов Бога. На початку мені потрібно слухати Бога, приймати Його любов. Ось мій улюблений син. Микола, я люблю тебе. Встаю зранку, і перше, що я чую, Микола, я люблю тебе. Не, Микола, ти мусиш зробити це. Ні, Микола, я люблю тебе. Я ледве чекав, щоб проснутися, щоб ти проснувся, і я почав тобі проявляти свою любов. Я люблю тебе. І тут є цей момент, що коли я в все своє серце впущу Божу любов, тоді все моє серце буде відповідати цій любові. Брати і сестри, це неймовірна глибока постава. Для того, щоб повернути любов, спочатку потрібно її прийняти. Щоб я Бога любив всім серцем, мені потрібно дозволити, щоб Він любив все моє серце.
І тут ми доторкаємось до історії нашого життя, до історії наших гріхів, наших упадків, наших зранень. Потрібно дозволити Богові там любити мене. Властиво, камінне серце – це серце, як ми з вами починали через розважання, закрите перед Богом. Адам, ти де? Я сховався. Та відкрий мені своє серце, розкажи, що сталося. Адам не дозволив Богові любити його в його грісі. Одна з проблем, коли людина думає, я сам з гріхом справлюсь, а потім прийду до Бога. Ні, не справишся. З своїм гріхом прийди до Бога, щоб Він тебе там любив, визволяв, лікував, очищав, виганяв демонів, як і там. Дозволити йому любити мене в моєму грісі, в моїй історії, в історії зранень і падінь. Зранень, бо інші мене ранили, падінь, коли я ранив інших і сам себе ранив. І знаєте, сьогодні є дуже церква дуже зблудила, скажімо так, в тому сенсі, що декотрі духовні, але дуже багато мирян, тому що зраненого священика, зраненого єпископа починають добивати. Людина, яка впала, зробила гріх, вже сьогодні не дивляться на нього поглядом Божим, що вона потребує зцілення, але її потрібно викинути. Не знаю, викинути з церкви, дивитися, як на прокаженого. І, на жаль, цей дух, не Божий дух, не дух Отця Милосердного, дуже сильно у світі війшов в серця наших мирян в різних куточках світу, що вони не дивляться з милосердям. Але чи ми дивимося на себе з милосердям? Чи ми дозволяємо Богові лікувати нас? Чи ми дозволяємо Богові лікувати через нас потім? Колись одна жінка розповідала на паломництві з Києва до Бердичева таке свідоцтво, таке бачення, але це свідоцтво її життя, як її серце мало дуже багато зранень. І Бог її так провадив, що вона зуміла Богові дозволяти лікувати, любити її в цих зраненнях. І в неї було таке відчуття, таке переживання, що Ісус доторкається і лікує кожне зранення окремо. До того це серце було таке наповнене гноєм, зраненням. Знаєте, коли рана не вилікована, вона смердить. І так і людини життя може так виглядіти потім. Але вона змогла. Тобто це процес життєвий був там. Але таким образом вона описувала це. І що кожна рана, яка зцілювалася, через неї потім починав витікати поток світла. Наступна рана зцілена – світло. Наступна рана – світло. Наступна рана. І якщо на початку це серце було повне зранень, неприятне, можна сказати, смерділо, то в кінцевому етапі, коли вона дозволила все своє серце зцілити, з кожної рани виливалась Божа благодать. Представте собі, властиво, серце наповнене зраненнями, гріховними досвідами від інших і своїми гріхами, яке зцілилося, стало місцем благодаті. Це є добра новина Божого милосердя. Святий Августин, який прожив
різні моменти, грішні моменти в своєму житті, коли зцілився, не боявся розповідати про цю історію. Його життя стало місцем прояву Божої сили, Божого благословіння. Матей, Марія Магдалина, Захей і інші учні, інші персонажі, які за Ісусом ходили, митарі. Коли вони зцілилися, вони не боялися згадувати цю ситуацію в своєму житті. Ми боїмося якихось наших теж падінь тільки тому, якщо там ще немає Ісуса. Брати, якщо у вашій історії є такі ситуації, за які ви соромитесь, то запитайтесь, чи вже вони зцілені. Чи вони стали там місцем, можливо, ще не зціленим? Бо коли вони зцілені, ви можете сказати, так, було мені соромно, Господь мені дав благодать покаяння, Він мене зцілив, звільнив, Йому за це слава, я готовий відшкодовувати, але ця рана стала для мене місцем зустрічі з Божим милосердям. Бог ніколи не добиває, не доламлює, не згашує. Бог не хоче смерті грішника. І властиво, тільки так може людина любити Бога всім своїм серцем, душею, думкою і силою, якщо вона дозволила Богові любити себе. І знаєте, найприкрішим в нашій історії є те, що ми народжуємося цією відкритістю, і це батьки і родина мають бути тими, які нас люблять такою любов'ю. Бог Отець задумав так, що наші батьки, тато, мама наповнені Його любов'ю, і Він через них любить дітей. І багато трагедій є тому, бо батьки недосконалі, не впустили все своє серце Бога. І тому, дітки, коли ми малі, не досвідчуємо цього. А потім, якщо не вміємо повернутися до цієї події браку любові в нашій історії, не дозволимо, щоб в цьому місці зранення Бог нас цілював своєю любов'ю, говорив, Микол, я тебе там любив. Пети, я тебе там любив, я з тобою страждав, але тепер дозволь мені війти своєю любов'ю в те місце, коли тебе не любили ті, які були покликані до того, щоб любити тебе. Дозволь мені тебе любити. І тоді, якщо я йому дозволю любити, я досвідчу це, що я є улюбленим сином Отця. Особливо Ісус, коли веде нас до Отця, Він нас веде, теж випроваджуючи з нашої неволі і лікуючи наші рани. І тільки коли є досвід, ось який є улюблений, є правдива любов до себе. Вау, мене так люблять. Одного разу я у Львові біг на знесіння, неділя, після обіду, і один чоловік нетверезвий, років 50, кричить до мене, «Ей, ти! Іди сюди!» Кажу, «Ви до мене? Да, до тебе!» Кажу, «Як ви до мене звертаєтесь?» «Ти що, сопляк, не чув? Іди сюди!» Ну, я, знаєте, спортивець і все там. Це було років 5 тому. Кажу, я не сопляк. Кажу, я син Божий. І я вам пробачаю. Розвернувся. Пішов, почав бігти. І серце ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Картинки в голові, як я його там не знаю. Ту-ту-ту-ту.
і починаю за нього молитися, благословляти його. Це було 3 години до недільної служби. Я якраз там якісь мав зустрічі. І диявольський напад, знецінення, ей ти сопляк, іди сюди. Я йому не вернув. Я молився за нього, біг і молився, десяток за десятком, благословляв, благословляв, щоб ця брехня про мене не проникнула в моє серце. Я не сопляк. Я улюблений син Отця, і я тебе пробачаю. Розуміючи, що ця людина сама властиво, то й побитий хтось, кого може так батько називав, кого може так батько принижував і бив, або в армії, або ще десь. І я любив його так, як любив себе, так, як відчував, що Бог мене любить, що я улюблений його син, так я пробував любити його, усвідомлюючи собі, що це той, який відходив до Єрусалима, попав в руки ворогів, які його побили, і тепер він є знаряддям цих ворогів. І тоді є цей момент, якби в нашому житті, постійне приймання Божої любові, навіть в різних важких щоденних ситуаціях, впускаючи його любов в своє зранене серце, коли хтось не так до мене звернувся, не те мені сказав. В першу чергу я дозволяю Богові війти в моє серце зі своєю любов'ю, щоб він мене лікував. Люблю його любов'ю теж себе. І тоді починаю любити ближнього, як самого себе. Боже, Отче милосердя, будь прославлений за свою постійну любов, повну любов до кожного з нас. Ісусе Христе, лікуй і визволяй нас від всіх тих місць, які ще закриті на любов Отця Небесного, щоб ми могли досвідчити цю повноту і в цій повноті жити і любити. Бо Ти, Господь, з нами, тепер і на віки вічні. Амінь. Привести людей до спасіння – це завдання церкви. Просимо благодати потрібних пастирам церкви і усім вірним для виконання цієї місії. Молімося за папу та усіх священників, щоб вони своїм життям доводили істинність і найвищу цінність Христового Євангелія. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за нашу батьківщину і за ті держави, які втомлені від воїн. Нехай Господь обдарує миром, а світова громадськість надасть потрібну допомогу. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за єпископів, котрі переживають реколекції, щоб у їхньому пастирському житті стократно заряснів плід Божого Слова, котре Господь вкладе у їхні серця. Тебе просимо. Молімося за нові ревні священичі та чернечі покликання, щоб були готові з відвагою піти за Христом.
Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за тих, які сьогодні стануть перед судом Божим, щоб вони були добре приготовлені до зустрічі з Христом суддею. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за нас, щоб ми завжди вірно виконували свої обов'язки щодо Бога, наших ближніх і самих себе. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Просимо Господа про милосердя і дар здоров'я для наших всіх братів, єпископа Івана, єпископа Антала. Нехай добрий Бог благословить їх і дарує даром здоров'я. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Господи, наші Отче, вислухай наші прохання і допомагай церкві ревно проповідувати Євангелія, щоб ми могли отримати у спадщину обіцяне нам Небесне Царство. Через Христа, Господа нашого. Амінь. Хліб і вино, ягня і зелень, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю всемогутньому. Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для благ нашого і цієї його святої церкви. Господи, дай нам гідно брати участь у цих тайнах, бо кожного разу, коли здійснюється спомин цієї жертви, довершується справа нашого відкуплення через Христа Господа нашого. Амінь. Господь з вагами. І з духом твоїм. Вгору серця. Підносимо їх до Господа. Подяку складаємо Господу Богу нашому. Достойне це і праведне. Воістину достойне це і праведне, служне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку. Тобі, святий Отче, всемогутній вічний Боже, через нашого Господа Ісуса Христа. Він істинний вічний священик,
установлюючи обряд віковічної жертви, свершу себе самого склав тобі жертву спасенну і нам доручив звершувати на спогомин про себе. Умертвлене за нас його тіло, зміцни нас, коли його споживаємо, а кров за нас пролита, коли її п'ємо, нас огомиває. Тому з ангелами, архангелами, престолами його господствами та з усім воїнством небесним співаймо їм твоєї слави, безустанно взиваючи. Свят, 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 Господь Бог Саваот, повні небеса і земля слави твоєї. Осанна Бога вишні, хто йде в ім'я Господнє, Осанна Бога вишніх. Воістину, святий ти Боже, і слушно славі тебе все твоє створіння, бо через того Сина нашого Господа Ісуса Христа, силу Святого Духа ти все животвориш і освячуєш, та не перестаєш збирати свій народ, що від сходу сонця аж до заходу він приносить тому імені чисту жертву. То смиренно благаємо тебе, Боже, освяти святим духом ці дари, які ми тобі приносимо для освячення, щоб вони стали тілом і кров'ю твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, за велінням котрого ми звершуємо ці тайни. Він бо тієї ночі, в яку його було видано, взяв хліб і, складаючи тобі подяку, благословив, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері взяв чашу і, складаючи тобі подяку, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі. Це є чаша крові моєї нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Це велика тайна віри. Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя слави. Господи, споминаючи спасенні страсті Твого Сина, а також чудесне воскресіння і вознесіння на небо, та очікуючи другого пришестя, приносимо Тобі серед подячних молитов цю живу і святу жертву. Поглянь, просимо, на приношення Твоєї церкви і, розпізнавши жертву, принесем якої Ти схотів умилостивитись, вчини, що ми поживлені тілом і кров'ю Твого Сина і наповнені Його Святим Духом, стали одним тілом і однією душею в Христі. Заступництво, котрі перед тобою ми покладаємо в своїх небесах.
Просимо Тебе, Боже, щоб ця жертва нашого примирення з Тобою принесла мир і спасіння всьому світові. Зміцни у вірі та любові Твою церкву, подорожуючу по землі, разом з Твоїм слугою, нашим папою Франциском, з нашим єпископом Мічеславом, з єпископським станом, з усім духовенством та з усім народом Твого володіння. Вислухай милостиво молитви Твоїх вірних, котрі з Твоєї волі предстоять перед Тобою. В милосерді своєму, добрий Отче, з'єднай із собою всіх своїх дітей, розпорошених по всьому світі. Прийми милостиво до свого царства наших померлих братів і сестер та всіх, котрі подобалися Тобі та відійшли з цього світу. Надіємося, що разом із ними ми будемо там вічно радіти Твоєю славою через Господа нашого Ісуса Христа, через котрого Ти обдаровуєш світ всякими благами. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче всемогутній, в єдності Святого Духа всяка честь і слава на віки вічні. Амінь. Ми називаємось дітьми Божими, дійсно є ними, тому осмілюємося взивати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла, і обдаруй милостиво наші дні миром, що з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні до всякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам, мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви. І згідно з Твоєю волею благолип дарувати миром та єдністю, котрі живеш і царуєш на віки вічні. Амінь. Мир Господній нехай завжди буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте один одному знак. Анжеле Божий, що леж гріхи світу, Осягнець Божий, що бере гріхи світу, блажені ті, що на трапезу Анця покликані. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Що ти, Син Бога живого?
віках храмі святім, прийми м'я в тайній вечері, тайну Твою ворогам не повім і не відчиню їм двері, тайну Твоїм ворогам не повім і не відчиню їм двері. Не як то Юда цілую тебе, щоб віддати на муки, а як розбійник той ще за життя, до тебе зношу я руки. А як розбійник той ще за життя, до тебе зношу я руки. Молімося.
Просимо Твого, Господи, за які участі в цій жертві, котру Твій Син наказав складати на Його спомин, вчини нас самих разом із ним вічним для Тебе приношенням, котрий живе і царує на віки вічні. Амінь. Дорогий Владико Микола, дуже дякуємо і тішимося з цього, що ти виголосив нам і пережив з нами ці реколекції. Ми слухали їх з легкістю, переживали з покірою і за це дуже дякуємо. Ти говорив про прощення своє наше, родин, народів, це сучасне і це минуле історичне. Це дуже важливе. Іван Павло ІІ в 2002 році на Краковських Болонях сказав, що церква від самого початку проголошує Боже милосердя, що світ також і сьогодні потребує цього милосердя, може, більше, ніж в минулому, бо затрачається мистеріум ініквітатіс, мистеріум уніцтвення. Ми це сьогодні також бачимо на власні очі. В кінцевій конференції ти говорив до нас, як ще молодий єпископ, який донедавна був в охороні священників. І дякуємо за ці всі вказівки. Ти говорив про очікування наших священників, які чекають на нас, на наше добре слово, на нашу присутність. Ми є раді і щасливі, що ти був нашим отцем-колекціоністом. І бажаємо тобі, щоб ти тішився довго з того, що ти ним був. На пам'ятку, як вдячність за нас, за ці реколекції, прийми таку медалю Божої Матері від папи і ще емерита Бенедикта XVI. Помолимося про покликання словами Іоанна Павла ІІ. Господи Ісусе, який кличеш тих, кого сам забажаєш, поклич багатьох з нас до праці для Тебе, до праці з Тобою. Ти, який своїм словом просвітив покликаних Тобою, осяй нас даром віри в Тебе. Ти, який підтримував покликаних у труднощах, допоможи подолати труднощі сучасній молоді. А якщо Ти кличеш когось із нас, щоб повністю присвятити себе Тобі, нехай від самого початку Твоя любов розпалює це покликання і дозволить йому розвиватися і бути вірними аж до кінця. Нехай так буде. Амінь. Прийміть Боже благословення. Господь з вами. І з духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Тепер і навіки. Допомога наша в імені Господа. Котрий створив небо і землю. Нехай благословить вас Бог всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.